Ісусу Христу. Слава нові. Продовжуючи нашу подорож через послання апостола Якова, давайте перечитаємо 5 розділ 7 вірша. Послання апостола Якова, 5 розділ 7 вірша. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рівник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же і ви, зміцніть серця ваші, бо наблизиться прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, що вас не засуджено, он суддя стоїть у дверей. Або он суддя стоїть перед дверима, правильніше буде, так? Перед цим, якщо ви пригадуєте, було таке звернення до багатих віку цього, і там не вживалось перед цим слово «браття» або «браття мої», як Яків любить. І така є думка, що, можливо, ці слова написані для тих, до кого ці багаті погано відносились, затримували зарплату, за рахунок них ставали багатими, розкошували, були несправедливі до них. Не написано це точно, але, напевне, мається це на увазі. І Яків каже про довготерпіння. Довготерпіння, він каже, майте довготерпіння. І він каже, що це не буде легко. Ви знаєте, коли в Слові Божому повторюються деякі речі, то це значить, що той, хто каже, і Слово Боже хоче звернути увагу, що це дуже важливо. Дивіться, 7-й вірш каже, довготерпіть аж до приходу Господа. 8-й вірш каже, довготерпіть же і ви, зміцніть серця ваші. Це не є легко, це не то, що просто зробити рішення, окей, я буду довготерпіти тепер. Так як зробити рішення, що я буду сьогодні на сніданок їсти. Або як хтось робить рішення, що я тепер буду християнин. Ця віра має смисл. В чому це заключається? Я буду ходити в церкву час від часу і буду себе називати християнином. Це. Ну, а мається на увазі, що це не є легко. Знаєте, в перші часи, коли Яків писав це, в деяких місцях в Римській імперії були переслідування. Вони не були систематичні. Якийсь правитель вирішив, що ну, я хочу заставити цих християн поклонятися нашим римським богам. І давай їх переслідувати, давай їх змушувати. Згідно з законом, він мав право це робити. Небагато правителів це робили, але деякі це робили. І отже, вони починали давати тиск на християн. Це був різний тиск. Чи, можливо, не давати роботу, вимагати забрати їхніх дітей, чи, можливо, навіть казати, що ми вас знищимо, або ви мусите переїжджати в інше місце, або ми вас заберемо в в'язницю, і ми вас за те, що ви не хочете поклонятися римським богам, ми вас просто вб'ємо. І в цей час деякі з людей, з віруючих християн, вони не мали достатньо терпіння, не мали достатньо віри, і вони відмовилися від віри. І потім вони приходили назад в церкву. І це була ціла ситуація з цим всім. Отже, бути терпеливим, чекати Господа, це не є щось легко. Тому Слово Боже каже, Яків каже два рази, каже, довготерпіть, укріпіть ваші серця. І далі він каже, не нарікайте. Не нарікайте. Якось відразу мені згадується, він каже, не нарікайте один на одного, суддя стоїть перед дверима. Це таке коротеньке місце, якби лінк, знаєте, як тепер, коли є якась стаття, і там є цей лінк до іншої статті, де більше, можливо, щось пояснити. Так само тут він явно показує, що він про це вже говорив у 4 розділі з 11 вірша, де він каже, не вмовляйте, брати один одного, хто брата свого судить, хто брата свого вмовляє, судить, той закона вмовляє. А один законодавець і суддя то може спасти і погубити. Отже, коли він каже тут за суддю, мається на увазі, скоріше всього, це місце. Я так думав, ці місця про довготерпіння, що вони казали для тієї церкви, для якої Яків писав? Церква, ну,
не були легкі обставини. Були, звичайно, багаті, які знали, що християни мають терпіти, що вони мають добре поводитися, що вони не будуть ніякі повстання робити, і вони користалися цим. Отже, для християн це були важкі обставини, переслідування часом, непевність, безправність. Хтось міг прийти забрати те, що ти маєш, чи там, можливо, невеличку якусь частинку землі, чи хатинку, могли забрати. Право не було таке, як сьогодні. І несправедливість до них. І часом важкі обставини, де люди думали, як я можу прокормити свою сім'ю. І їх закликає Яків мати це терпіння, мати довготерпіння, чекати. Він не каже їм, що, знаєте, скоро дуже речі вирішаться, скоро стане інакше. Цікаво, що ми якраз прочитали це місце, де Христос, коли возносився, так, коли йшов з цієї землі, що він казав. І Яків тут каже, до речі, про довготерпіння ж до приходу Господа. І, знаєте, в першій церкві, Яків точно знав Христа особисто. Він був з ним, ходив, він знав, як Христос ходить, як Христос говорить, як Христос жести робить руками і все це інше, як він ламає хліб. Це персональне щось було, яке для нас неможливо. Напевно, навіть частина людей, до яких Яків пише, так само вони бачили Христа, десь чули про нього. Можливо, Христос приходив в якісь місця, і вони чули, бачили, можливо, не слідували в той час за ним, але знали його як фізичну особу. І тепер, коли Яків каже ці слова, що ось він прийде, це має трошки інакше забарвлення, ніж те, що ми кажемо сьогодні. Він бачив того Христа, який піднімався на небо і казав, що я прийду таким самим чином назад. І Христос так само робив речі скоро, так? Він прийшов у храм, порозганяв те все, це не треба було якогось довгого чекання. Він не казав, що я прийду тоді-то чекайте. Він зціляв когось того, що він бачив його тут. Христос ніколи не казав, я прийду через 2 тижні і зцілю тебе. В основному Христос там, де був, там, де він бачив нужду, там він робив. Але це змінилося. Тепер він каже, потрібно чекати. Ми не знаємо коли, але наберіться цього терпіння. Майте, укріпіть ваші серця. Так, як він писав до першої церкви, це, напевно, вони так відчували. І при всьому цьому тиску, коли нелегко це все, звичайно, з'являється, можливо, нарікання. Кудись хочеться цей випустити, ці відчуття якось, все, що тримає, все це терпіння, нелегко. І він каже, не нарікайте, це не буде добре, тому що ви починаєте осуджувати один одного. І так далі. Я далі думав, що ж це місце каже для нас у 21 столітті. На перший погляд, ми досить комфортно живемо, наші часи набагато легші, більш передбачувані, ми маємо захищені права. Як правило, не можуть до нас прийти, забрати на щось, несправедливо відноситися до нас. І виплачують нам гарну заплатню. Можливо, якщо половина тієї заплатні, навіть третя частина, достатньо для того, щоб, пам'ятаєте, минулу неділю пастор казав, що нам потрібно і що ми хочемо. Для того, що нам потрібно, напевно, третя частина, для більшості з нас було достатньо. Отже, добрі, гарні часи. Як це місце? Чи воно каже щось нам, чи нам його проминути і піти далі? Я впевнений, що Слово Боже для всіх поколінь, для всіх часів має що сказати. Я певен, воно для нас щось каже, і ми про це зараз поговоримо. Але перше, ми маємо подумати, що в сьогоднішньому світі не всі так, як ми живуть. Є країни, де переслідування є такі самі, як були в першому столітті, навіть гірші. У християн можуть забрати все, що вони мають, сказати їм за кілька годин, будь ласка, звільніть цю місцевість, інакше ви загинете. Забирають дітей, продають, і їх змушують відмовлятися від Христа, від віри в Христа. Це все відбувається сьогодні. Отже, для них це місце так само
справді близьке дуже. Потрібно терпіти, потрібно чекати. І це все, що можливо зробити. Так само в сьогоднішній день, навіть в нашій країні, ми бачимо, що, можливо, це затишне місце, це місце нам досить комфортно, але з кожним роком воно стає більше відкидає не тільки Боже Слово десь відкинуте вже, але навіть ті Божі принципи, які закладені у Слові, і які ми всі прийняли, як загальні для всього людства, як шлюб, що таке жінка, чоловік, діти, виховання, праця і все інше, як закінчується життя, як має бути людина помирати. Всі ці речі оспарюються тепер. Здавалося, нічого певного нема. Чому? Тому що є оце відсторонення від Божих принципів, Божого Слова і Бога, то, що Він сказав. І час з часом, і наше тут перебування стає не дуже комфортне, не дуже легке. Тому що ми відчуваємося, що ми стаємо чужими, якщо ми справді йдемо за Христом. Отже, сьогодні для нас, що це слово каже про довготерпіння? Три таких невеличких речі, я хочу, щоб ми якось подивились на них, можливо, запам'ятали і взяли для себе урок. Перше – це вчитися і набувати довготерпіння. Довготерпіння не є така популярна концепція сьогодні. Ніхто не любить чекати. Я не знаю, чи ви колись були, коли ви стоїте на світлофорі і включили зелене світло, і ви не проїхали, тому що хтось там повертає наліво, або хтось там задумався і не поїхав. Як зразу піднімається, пропустив. Навіть якщо нічого важливого не відбувається, але ми не хочемо чекати тепер. Якщо інтернет трошки слабенький, дуже неприємно це приймати. Так? Думаю, чи я пошлю листа, це буде 3 дні. Чи я піду онлайн, це буде 10 секунд. Постійно такі питання. Отже, довготерпіння, це не то, що якось натурально тепер до нас приходить. Але це є біблійна, євангельська концепція. Це те, про що Слово Боже каже і в цьому місці, і в інших місцях. Навіть апостол Павло каже, що це є плід Святого Духа. Це є один з цих елементів плодів Святого Духа. Отже, ми повинні навчитися цьому. Ми повинні розуміти, що коли Бог нас виховує, Він нам дає ці можливості навчитися багатьом речам. Одна з них буде довготерпіння. І це є важливо, це є потрібно у всі віки, так само сьогодні. Хоча ми, можливо, звикли і думаємо все скоро. Ні, коли ми йдемо за Христом, це місце до нас так говорить. Навчіться довготерпіння. Будьте довготерпливі. Друге, у наших проєктах, чи це в наших церковних проєктах, чи інших, чи наших навіть персональних. От, скажімо, хтось має евангелізацію проводити з кимось іншим, персонально. Ми повинні розуміти, що ми не можемо очікувати результату скоро. Що ми все зробимо гарно, все потрібно зробимо і буде результат. Яків каже, що подивіться на того фармера. Він все зробив, що потрібно. Він все підготував, посадив, все зробив, обробив. Але успіх того плоду залежить від чого? Від дощу так само. Так само, що б ми не робили. Якщо ми думаємо, що я все зроблю і буду успішно. Ні, ми повинні чекати цього дощу, благословіння від Бога, щоб Він послав, якщо ми разом з Ним працюємо в цьому. Не знаю, чи були ви колись в такій ситуації, але напевно, що багато з вас були, коли запрошуєш людину раз, два, три в церкву, 4, і все робиш, і все розказуєш, і думаєш, окей, де ж результат? Де ж результат? Результату немає. Результат, можливо, прийде пізніше, а можливо, не прийде. Тому що це не наша справа. Чи так само наш якийсь чи церковний проєкт, чи проєкт групи людей, де ми маємо кошти, де ми ніби все зробили, підготували, і немає результату. Тому що ми, можливо, очікуємо його дуже скоро. Цей дощ, про який каже Яків, ми повинні розуміти, що він є частина успіху, частина в тому, що ми
працює. І якщо, можливо, так само ми молимося за наше щось в нашому особистому житті, чи я шукаю нову працю, чи щось інше. І буває так, що молишся, і нема відповіді. І думаєш, напевно, це відповідь, нічого не зміниться. І вже якось змиряєшся з цим всім, і проходить час, проходить ще 3-4 місяці, і відповідь так тихенько приходить. Тому що Бог має свій час. Він посилає своє благословіння, свій дощ, коли Він бачить це потрібно. Це раз. А друге, Він навчає нас довготерпінню через це. І третє, Яків каже, не нарікайте, не засуджуйте. І що цікаво, що він там має, напевне, на увазі, що коли оці тяжкі обставини, коли ви чекаєте з нетерпінням приходу Господа, тоді ви, можливо, починаєте нарікати. Ну, ми так само знаємо, що нарікання відбувається, коли нема терпеливості, так? Нема довготерпіння. Це дуже, дуже помітно у маленьких дітей, яких, з дітьми взагалі не так легко навчити їх терпіння. Але якщо їх зовсім не вчити терпіння, то ми бачимо ці картини чи ці сцени досить часто, коли дитина каже, я хочу ту іграшку зараз. І коли немає реакції такої, що от тобі на цю іграшку зараз, починається велика сцена. Тому що нема довготерпіння, хочеться зараз отут. І ви знаєте, часом ми так само поводимо, тільки ми себе зупиняємо на тому елементі, коли слова наші виходять, реакція. Але відчуття таке саме, я хочу це зараз, я цю іграшку хочу зараз. Пошли мені її, Боже. І часом і ця реакція навіть виходить і показує, що нема довготерпіння. Це не є добре, і Яків каже, що не нарікайте один на одного. І я певен, що там, де є довготерпіння, люди вчаться не нарікати один на одного, не засуджувати один одного. І цікаво, що Яків каже, не нарікайте один на одного, щоб не було вас засуджено. От суддя стоїть перед дверима, якби він натяк робить на ті місця, що записані були в 4 розділі. Але я собі такий приклад, знаєте, знову за дітей поговорив. Діти люблять грати в церкву, в сім'ю, коли збираються там, в такому віці, там, можливо, 5, 6, 7, 8 років, 9. Уявіть собі ситуацію. Є троє дітей, там хлопчик старший 9 років, і дівчинка 6 років, і другий хлопчик 5 років, вони собі в кімнаті, поки дорослі там зібралися, дуже важливі проблеми обговорюють. Вони собі граються, і вони граються в сім'ю. І старший хлопчик каже, так, це має бути так, ви всі маєте мене слухатися, якщо буде щось не так, я буду вас наказувати, я тут головний. Ну, таке буває, діти переносять те, що не бачать в сім'ї. І в цей час батько стоїть за дверима і слухає. І воно так смішно трошки, правда? Батько заходить і каже до того хлопчика, а чекай, повтори, хто тут головний, хто тут наказувати може? Хлопчик потупляє очі, дивиться в землю. Уже немає у нього тої впевненості, бо він знає, що не він справді. А цей суддя, чи той, хто може наказувати, чи той, хто знає, що так правильно і неправильно. Так часом і ми поводимося. Тому Яків мусить нам нагадувати, не сидіть один одного, не думайте, що хтось з вас набагато краще, не нарікайте, чи хтось з вас більше знає і може управляти. Ось суддя, законодавець і суддя, який справді може знає, що правильно, може здавав цей закон, і він може спасти і погубити. Отакі кілька речей, мені здається, що в сьогоднішній день, в нашому 21 столітті, Слово Боже каже для нас. Хай Господь допоможе нам, щоб справді навчилися довготерпіння, тому що Слово Боже хоче, щоб ми мали це довготерпіння. Це один із плодів Святого Духа, і таким чином Бог зможе нас використовувати краще в своїй праці. Хай йому буде слава за все. Амінь. Помолимося.